NetPeak Group я і називаю, і будую як таку високоякісну фабрику по серійному виробництву ефективних середніх бізнесів. Якщо ти маєш продукт не комодіті, якого багато, а щось унікальне, то ти завжди це продаш, навіть якщо ти з блекаутом, з ризиком мобілізації, там, під ракетами і все таке інше в Україні знаходишся. Привіт, світе! Це Київ над Київ, наш україномовний епізод. Сьогодні я дуже рада поговорити із CEO NetPeak Group Артемом Бородатюком. Артем, привіт! Привіт, дуже дякую за запрошення. Дуже рада, що нарешті ми знайшли можливість поговорити про тебе, про твій бізнес і поза цим. Ми вже давненько планували цю розмову, але вона трошки переносилася через те, що ти хотів вдосконалити українську мову. І я бачу, що в тебе це дуже класно вийшло. Я вітаю тебе Саме з так, цим. але ти не поспішай, тому що я відразу перепрошую за мою українську мову, тому що будуть помилки в мене, їх буде немало, але як є вже. Що змотивувало? Крім того, що хочеться мати якомога менше спільного з росіянами? Тільки те, що Росія використовує мову як зброю. Оця думка, їй достатньо для того, щоб бути замотивованим, не давати змогу нашому ворогу використовувати цю зброю. Як ти гадаєш, в публічних людей, які досі не зробили цей перехід, можуть бути проблеми із своєю публічністю через незнання української? Я думаю, що зараз, під час війни, це було б гарно давати приклад, що ти хоча б намагаєшся переходити на українську мову. Я вважаю, що було б залежить від того, як перемога буде України оформлена, але від цього буде залежати, чи взагалі в майбутньому буде доречним використовувати в Україні російську мову. Мені здається, що від російської мови всі українці мають відмовитись, тому що це просто наша така інвестиція в нашу безпеку. Тобто ми всі робимо донати чи щось подібне, і це теж щось по типу доната в ЗСУ, але такий превентивний донат, скажімо так. Тому залежить. Я, наприклад, хотів би використовувати російську мову, на якої спілкувався 38 років і ніколи не спілкувався українською мовою до цього моменту. Я все дуже гарно розумію, але ніколи не доводилось використовувати. Я дуже гарно знаю почуваю себе значно більш гнучко, можу більше використовувати словниковий запас, але і мені складно. Я не дуже такий людина, яка дуже легко навчається мовами. В мене ще нема часу, ще війна, ти підприємець, там дофіга всього в країні відбувається. Ти маєш бути в такій розтяжці і ще вивчити мову, тому що це все ж таки правильно, я маю на увазі розмовляти. Але я вважаю, що кожен має зробити таку інвестицію. Поки що війна 100%. Але можу сказати, що краще тих, хто на шляху до цього, не чіпати. Мене ніхто не чіпав, ніхто нічого не критикував, не писав. І, можливо, якщо б було навпаки, я б не зміг все ж таки вирішити, тому що це було б від такого, pressure, від натиску на мене. А натиску не було, тому мені було просто вирішити все ж таки це зробити. Тому я вважаю, що під час війни це проблема. Які ще великі зміни запустила в твоєму житті війна? Тому що перейти на іншу мову спілкування – це велика зміна. Дуже коротке планування. Тобто в нас є і таке, в нас же місія групи компаній з третього світу вперше. І з цієї точки зору будь-які події, які відбуваються там на горизонті навіть один рік, вони не дуже важливі. Це не як всесвіт, для якого там навіть сторіччя нічого не значить, але все рівно там якісь такі події, вони мінорні з точки зору такого планування місії. Але з точки зору оперативної роботи це, звісно, все змінює, і ти не можеш бути впевненим в тому, що буде через місяць, 3, 6 і таке інше. Тому
Змін було дуже багато по тому, як ми працюємо з бізнесами. Ми перебудували такий формат роботи, тому що в нас група компаній – це інша історія, це таке серійне підприємництво. Ну і взагалі NetPeak Group я і називаю, і будую як таку високоякісну фабрику по серійному виробництву ефективних середніх бізнесів. У цієї фабрики мають бути, а фабрика для мене це гарно. Тобто у нас в Україні можливо таке уявлення, що фабрика це щось погане, але всі класні речі, якими ми користуємось, там айфони, макбуки, вони всі виготовляються на фабриках, а не бутіковим якимось там чином, кустарним методом. Є виключення якісь, але їх не дуже багато. Тому це привело до того, що ми перебудували те, як ми працюємо там, наприклад, працюємо по бордам, збираємось досить часто, в нас там чіткі репорти, зрозумілі цілі. Тобто багато було трансформації компанії, але мені ця трансформація подобається, вона була в будь-якому разі, просто пізніше, можливо. Але війна заставила це зробити значно скоріше. Багато різних нових навичок, коли ти там маєш думати про те, як ти там пересуваєшся, де ти знаходишся, наскільки це безпечно, там зарядні станції, всякі старлінки, плани Б, плани В, плани Г і все таке інше. Це теж така навичка. Але це теж для мене так природньо, тому що я такий, мені спокійніше, моїй психіці потрібен план Б, а краще ще В і Г. Тому те, що там ти завжди про це дбаєш, зараз використовуєш. Наприклад, я ще в 30 років написав заповіт і дуже нервував, що я не написав його, не поновив його. Зараз я його поновив, наприклад. Тобто мені спокійніше, що він в мене є, наприклад, от такі речі. Тому для мене це такі стандартні речі. Ну і, звісно, ніяких там дивідендів, з точки зору грошей, які ти можеш там на щось там витрачати, тому що ти маєш допомагати Збройним силам України, чи ти реінвестуєш в бізнес, створюєш бізнес. Тобто з точки зору капіталізації ми заробляємо гроші, тому що ми все більше, але з точки зору живих грошей, ти їх просто поки що не отримуєш, тому що багато можливостей для реінвестицій, плюс ми там вже ми десь $2 мільйони зібрали з партнерами, чи проінвестували самі, задонатили, коротше говоря. Якось так. NetPeak Group – це вже 20 з чим компаній? 23 компанії. Я підозрюю, що всі вони це подібні, але трошки різнорідні бізнеси. Так же? І, ймовірно, не всі вони показали однакову життєздатність, скажімо так, під час війни. Чи ні? Чи я помиляюся? Тобто є якісь бізнеси, які зараз фактично локомотивчик, які тягнуть всю групу вперед і дозволяють реінвестувати в нові проекти? Саме так. І в нас лише 7 бізнесів заробляють гроші, тобто працюють в плюс з точки зору такого українського уявлення, що таке плюс. Тому що з точки зору там всяких бухгалтерських моментів можна сказати, що більше компаній працюють в плюс, тому що росте там капіталізація. Тому... І ці 7 компаній, вони займаються? Це різні компанії. В нас є старі компанії, скажімо так, агентські бізнеси, тобто діджитал-агенція NetPeak, діджитал-агенція InWeb. Це майже конкуренти, але ми в одній групі і ми вміємо конкурувати, співпрацювати разом, тому що тут у нас лише 2 компанії конкурують, а на ринку компаній тисячі. Є компанія там Kiss Maps, яка робить мобільні додатки. Там десятки мобільних додатків, ми робимо стартап-студію, ми готові запускати. Це є група компаній вже. Тобто в NetPeak групі вже 4 групи компаній, можна сказати. Одна група компаній – це група агенцій NetPeak, тому що якщо, наприклад, хтось там робив якийсь діджитал, якийсь такий бізнес, якусь іншу агенцію маленьку, наприклад, в нас вже є там email-маркетинг, SMM, там просування в Телеграмі і таке інше. І ця людина приходить до нас і говорить, у вас такого нема, такої послуги, я можу це побудувати. Ми, скоріш за все, запустимо. У нас є такий workflow, як ми запускаємо такі проекти. Kiss Maps – це теж група компаній з мобільними додатками. Tonti Laguna Group – це компанія, яка робить веб-сайти, свої, це не сервіс, це наші продукти, теж контентні, на Tier 1 країни, там, Штати, UK і таке інше.
Там вже є декілька SaaS-компаній, це Software as a Service компанії, тобто продуктові компанії, агентська тема, якісь Maps, мобільні додатки, веб-сайти і деякі там інші компанії. Ось це наші там 7 прибуткових бізнесів, які дозволяють реінвестувати гроші в якісь інші. 23 це, можливо, звучить дуже багато, але з них там десь до 10 стартапів, і в будь-який момент їх може стати мінус 1, 2, 3, 4, 10. Я зрозумів. Легко прощаєшся з ідеями, які не злітають швидко? Ні, дуже складно, не можемо. Дуже складно. Ми такі борці, в нас є компанія, там, яка до прибутку працювала 8 років. Це наше таке і прокляття, і гарна фіча, тому що за рахунок цього в нас є компанії, які б ми закрили вже багато разів, а вони все ж таки і вижили, і хтось заробляє, а хтось просто класно росте. Тобто тут теж не у всіх компаній є ціль заробляти, я просто на всякий випадок скажу. Ну, я бачила і дуже амбітні плани створити до 50 компаній, твої амбітні плани створити до 50 компаній з капіталізацією 10-20 мільйонів. Як війна впливає на ці плани? Війна впливає на ці плани, як би не звучало дивно, але можливо навіть позитивно, тому що простіше знайти людей. Тому що ми все робимо через людей. Ми якби типу фабрика, але на фабриці мають бути гарні керівники цієї фабрики, там, яких департаментів, все таке. В мене є стаття на АІНі, вона називається «В пошуках своїх». Там все дуже просто, там так, що якщо ти щось вмієш, щось можеш, будував бізнес, по якоїсь причині ти не став партнером, ти не овнер цього бізнесу, ти був найомним CEO, і ти знаєш, що робити в цій сфері. І ця сфера, можливо, доречно там до NetPeak-груповської діяльності, тому що в нас там мобільні додатки, SaaS, діджитал, послуги, тобто це дуже широкі речі. То ти просто пишеш нам. І от так ми найняли зараз, тільки за останні 2 квартали 4 людини ми найняли. Ми нікого не шукали конкретного, але ми найняли людей, які подавались, не подавались навіть, а просто знайомились з нами. Ще 2 офери робили, тобто ми знайшли 6 людей за півроку, коли раніше ми знаходили 2-3 за рік. Тому з цієї точки зору нам простіше. З точки зору економічних можливостей нам складніше. Чи має значення, звідки працює співробітник NetPeak? Це точно має значення, але поки що саме в NetPeak Group в нас remote first, і нам не важливо, звідки він співпрацює. Але колись, якщо цей батл офісна робота чи ремоут, правда завжди баланс посередині десь. І я би хотів, щоб ми все ж таки більше часу, не більше, а хоча б 30% часу проводили в офісі. Як повертати людей, які через війну виїхали за кордон, особливо айтівців, якщо немає великої прив'язки до робочого місця в офісі в Україні? Я думаю, що ми не будемо нічого робити, щоб повертати, спеціально щось робити, щоб когось повертати. У нас виїхало десь 30% від тих, хто був в Україні на початок повномасштабного вторгнення. І деякі люди самі повертаються по якимось причинам. Деякі люди, вони думають, що вони вже будують там нове життя. Але я наприклад, на ці опитувальники навіть не дивлюсь, тому що це зрозуміло, що люди хочуть якоїсь стабільності, якоїсь постійності, зрозумілості, і тому вони говорять, все, я буду там жити в Польщі, наприклад, чи там в Болгарії, щось таке. Але в них, можливо, нема зараз вибору, тому що вони думають, що в Україні це дуже незрозуміло. Тому коли буде оформлена перемога Україні, і в нас не буде ризику з сторони Московської Федерації, ось тоді мені цікава думка людини, чи буде вона повертатися чи ні. Я думаю, я, можливо, оптиміст, але я думаю, що багато хто повернеться. В Україні просто є багато переваг, просто тут, мені здається, вигідно бути. Якщо не буде ризика військової агресії. От якщо це прибрати, нейтралізувати на сторіччя,
то тоді Україна має дуже багато переваг, і тому просто люди, от вони повернуться, тому що тут вигідніше бути. Тому що якість життя, яку вони можуть собі гарантувати в Україні, відносно набагато вища за якість життя, яку вони при збереженні там своєї професії можуть дістати. І це, і податки, і суспільство, воно інше. Ми якби такі. Ми на роботі, наприклад, ще дуже давно, колись вирішили, що ми будемо брати людей. От ми помітили, наприклад, що дуже класно працювала там людина, дуже класно, яка не мала, в неї не було батьків, на жаль, вона з діддому і все таке, в неї було дуже складне життя, і вона там стала найкращим нашим співробітником там, в окремій ніші. Це дуже давно було, але ми помітили, що люди, які жили таким складним життям, скажімо так, непростим, окей, вони значно більш цінують роботу, можливості, можливо, навіть життя в якомусь сенсі. Якщо ми там брали на роботу перших київлян, коли ми відкрили офіс в Києві, то ми помітили, що якщо це київлянин, який має квартиру і все таке, то з точки зору статистики він буде гірше працювати, ніж київлянин, який приїхав, який орендує квартиру. Чи, можливо, в нього є квартира, але він приїхав, він якби шукав щось. І тому є якась така кореляція. От українці, в нас просто таке життя вже, там, я в 85-му народився і потім понеслось. Там, Чорнобиль, Радянський Союз, там, все таке інше, світові кризи, вони ж теж нас не оминають. Тобто в нас є світові кризи і ще українські якісь історії. І ми просто тупо такі, прямо виживальщики. Навчені, так. І українські підприємці тому і дуже успішними можуть бути на глобальному ринку, і вони є такими, тому що ми просто вже ми вже вміємо все, мені здається. Ти мене прекрасно підвів до наступного питання. За час війни, за різними підрахунками, до 8 мільйонів українців виїхало за кордон. Інсайт, який вони везуть звідти, в числі інших, часто, що багато західних країн набагато менш цифровізовані, ніж Україна. От вони прям сумують за цим. І, ймовірно, це можливість для українського технологічного IT-підприємництва навчити своїх західних колег чомусь, експортувати свої практики. Бачиш цю можливість зараз? Що NetPeak пропонує? Ми не скажу, що от ми прям щось таке десь вистрілили і дуже-дуже там гарно себе почуваємо. Ми дуже повільно розвиваємось наприклад, Рінгостат, дуже повільно, але дуже вірно кожен місяць росте на ринку Польщі. Це віртуальна ТЕС, тобто онлайн-телефонія, якщо там в тебе є бізнес, в тебе є, наприклад, кол-центр чи селзи, і ти хочеш робити дзвінки, щоб все записувало, щоб було це зручно, була ефективність висока відділу продажів. Також ти хочеш, щоб маркетинг мог рахувати твої витрати на рекламу, тому що ти дзвінки можеш поєднати з тими витратами, наприклад, в Гуглі, то ти використовуєш Рінгостат. В Польщі клієнти поки що, здається, що з більшим чеком, вони більш зацікавлені в тому, щоб бути ефективнішими. І тому в Польщі все гарно розвивається. Також Рінгостат розвивається в Болгарії, наприклад, і теж там все гарно відбувається. Агенція NetPeak, вона взагалі має більше половини свого ревеню з іноземних маркетів. Тобто я маю на увазі український офіс, тому що в нас ще болгарський, казахстанський офіс, але український офіс, він має 55-60%, ми це називаємо експортна виручка. Але це можуть бути українці, які замовляють послуги в нас, але ми працюємо на іноземний маркет. Тут же дуже складно, що таке іноземний клієнт. Це по його місцю розташування, чи по його мові, там, громадянству, чи компанія, де вона там зареєстрована, чи валюта, в якої він сплачує. Тобто це дуже таке питання, завжди треба уточнювати. Тому я говорю зараз там про те, що агенція NetPeak дуже успішно продає свої послуги на англомовних маркетах, на європейських маркетах, але замовникам можуть бути ті ж самі українці. А також є компанії, де просто 100% виручки, вони не зв'язані ніяк з Україною. Це от мобільні продукти, додатки. У нас там декілька компаній. У нас є компанія, наприклад, Saldo Apps, яка
там майже вся виручка з США. У нас в Україні є додаток Saldo Finance. Це класний додаток, ми його зробили, це майже як соціальний проєкт, тому що всі додатки по фінансової грамотності, які є у українців, російські. І ми тому випустили цей додаток і зробили його безкоштовним в Україні. Тобто це прям така наша спроба замінити російський софт на український софт, якісний, і поки що він безкоштовний. В нас навпаки історія. Тобто цей ринки наші у Saldo Apps – це США, UK, але ми випускаємо апку в Україні, тому що хочемо зробити такий соціальний проєкт, скажімо так. Як іноземні партнери оцінюють ризики роботи з українськими компаніями? Під ними я маю на увазі цілком конкретні ризики. Там, обстріли, блекаути, мобілізація співробітників. І що робить NetPeak Group, щоб мінімізувати ці ризики? Дуже серйозно вони оцінюють, вони можуть дуже підтримувати це, щира буде підтримка України і українців, але бізнес є бізнес, і оцей вайб, який був спочатку, що давайте ми будемо замовляти в українців і все таке, там дуже багато ризиків. Ракета, мобілізація людини, блекаут, поганий настрій. Це дуже легко сказано, поганий настрій, там депресія, вигорання і все те, що українцям складно зараз, це розуміло чому. Тому вони не дуже хочуть давати замовлення українцям. Але тут така історія, коли ти можеш донести своє value, свою пропозицію нормально, і все ж таки ми працюємо. Є речі, де ми програмо, ми там не дуже гарно знаємо їх ментальність. Але от ми як такі робочі лошадки, я не знаю, можу так сказати чи ні, але ми так гарно, чітко можемо відпрацювати. І навіть інколи в нас замовляють наші колеги, наприклад, з Європи і Штатів, якусь роботу, яку ми робимо, але вони її комунікують, продають далі, отримують додаткову маржу. Тобто ми, можливо, десь, я говорю про українців взагалі і про NetPeak Group в частності, ми, можливо, десь не можемо так, як вони, продавати, вести ці проекти, але ми можемо робити роботу значно ефективніше. Наприклад, у нас є окрема компанія в агенції по веб-аналітиці. Це дуже складна історія, чисто з точки зору, який IQ потрібен для того, щоб налаштувати веб-аналітичні сервіси в продуктах, в мобільних додатках і таке інше. Це просто складно, тобто це не всі вміють робити, а ми це вміємо робити. Тому тут, якщо ти маєш продукт не комодіті, якого багато, а щось унікальне, то ти завжди це продаш, навіть якщо ти з блекаутом, з ризиком мобілізації, під ракетами і все таке інше в Україні знаходишся. Держава може і має стимулювати вихід українських IT-компаній на західні ринки? Чи головне, що від неї потрібно, це не втручатись, бо бізнес є бізнес. Все вирішує продукт, маркетинг. Це питання про зараз чи взагалі? Про зараз. Зараз держава всі свої ресурси має направити на захист кордонів, їх відновлення, і не треба від держави щось ще, мені здається, очікувати. Добре, осяжне майбутнє після неминучої перемоги? Якщо б всі працювали, як Михайло Федорів, всі органи влади, і оцей стартап-студійний вайб був, коли там Михайло наймає зама, який за це відповідає, за це. Це дуже схоже на групу компаній. Це як CEO, от як в нас CEO. Це мої гіпотези, я ж там не працюю, але от в такому форматі, як він будує ці екосистемні речі, це точно має сенс і це точно може працювати. Але це екосистемна історія. Коли ти робиш, в форматі Lee Kuan Yew і Сінгапура, коли вони говорили, окей, ви, мусульмани, хочете побудувати храм свій, ви хочете, щоб ми дали гроші, давайте так, от ви $1 сінгапурський знаходите, ми вам даємо ще інший. І буде у вас $2. Але перший ви знаходите. От якщо такий формат, не соціальна така історія, що ми вам всім дамо гроші, я дуже я такий правий лібертаріанець. Я правий лібертаріанець. Я нещодавно це зрозумів, я не знав про це. І я не хочу, щоб держава щось нам була винна. Але я би хотів, щоб вона точно не
не робило препони якісь. Це якби всі це говорять, я не хочу там робити вигляд, от прямо в нас тільки препони, а всюди дуже гарно. Але з точки зору екосистеми, з того, що я бачу, Федорів дуже гарно, він шарить це. Про Дія Сіті хочу коротенько поговорити. Одна з групи компаній точно вже є в Дія Сіті. Компанія кар'єрного розвитку Choice 31. Який ти потенціал бачиш в Дія Сіті? В сенсі, компанії-резиденти будуть краще з часом виглядати в плані свого росту, ніж ті, хто в Дія Сіті не увійшов? Це дуже класний проєкт. В нас зараз, можливо, вже є друга компанія значно більша, можливо, ще ні, але ми просто не встигаємо із-за війни. Якщо б не війна, в нас було б якнайменше 3 компанії там, але ми там щось відкладаємо, тому що багато процедур треба пройти, і коли компанія вже така велика, там багато чого треба змінювати. Коротше, змінювати завжди складно. Нове – це простіше. Звісно, я вважаю, що Дія Сіті – це дуже крутий проєкт, дуже велика інвестиція в таку екосистему, про яку ми там тільки що з тобою говорили. І я впевнений, що компанії, які там, вони будуть більш привабливими. Це просто ти інвестор, ти розумієш, що це компанія, яка вже має якусь підтримку гаверменту. Це завжди буде плюсик. Якщо будуть працювати ці речі, які були задумані, і я зможу мати українську товку і відкривати там якісь рахунки, я вірю, це для мене такий буде левел, коли можна відкрити українську товку, відкрити рахунок в іноземному банку і не мати з цим проблем, робити грошові перекази і не мати проблем. Це не тільки про Дія Сіті, це ще про те, що в нас там є обмеження не під час війни навіть, і до війни. Про те, можеш ти там виводити гроші, це не можеш, в якому обсязі це зможеш робити. Якщо ти знаєш, що там тебе ніхто не рейдерне, там ніякі там чорні нотаріуси там щось не напишуть, от коли оцей буде лакмусова бумажка нормальності, і українські компанії не будуть робити реєстрації там по всьому світу, я думаю, що Дія Сіті тоді виконає свою таку місію і буде локомотивом всієї економіки з точки зору, що так можна. За максимум 5-8 годин, де би ти не був в Україні, зробити так, щоб використати свій військовий дрон на полі бою. Один F-16 в грошах, якщо дати якомусь цепсоцентру, наняти професіоналів, які в нас дуже багато з точки зору маркетингу є в країні, це буде вже щось. Навіть якщо перемога буде дуже переконлива, нам потрібна постійна робота в інформаційному просторі. Перше я вжахнулася, але вже наступної хвилини просто була в захваті від цього.